Yeah.
Come on!
Woo!
тільки вночі. Нагадую вам, що завтра перед посудами на Україну приймати команду «Юрець» початок матчу на 14-й годині. А 5 листопада наступної суботи в Донецькій лізі проведеться черговий матч на Юрець. Вирішено приймати Українську зірку. Початок зустрічі о 14-й годині. Запрошую вас прийти та підтримати Донецький Олімпік. Thank you.
просто, блин. Что это было? Офигеть!